24 травня в Україні відзначають День слов'янської писемності та культури. Саме цього дня Православна Церква вшановує святих равноапостольних Кирила та Мефодія, творців слов'янської писемності, старослов'янської мови, а також проповідників християнства. 24 травня у світі святкують свято День слов'янської писемності та культури. Наша бібліотека теж кожного року святкує цей день. Кирило і Мефодій є тими людьми, які донесли до нашої культури християнське слово. І тепер ми користуємося їм. 20-річна просвітницька діяльність Кирила та Мефодія і їх учнів мала всеслов'янське значення. Вони підняли освіту і спільну культуру слов'янських народів на високий щабель, заклавши тим самим основи церковнослов'янської писемності, фундамент усіх слов'янських літератур.